Я розмірковувала про те, як взаємини допомогли мені в духовному рості. Нещодавно Алекс відвідувала мене у лікарні. Я захворіла на ковід 9 тижнів тому. Мене госпіталізували з дуже тяжкою пневмонією. Перші декілька днів у лікарні було дуже складно. Звісно, ти повністю ізольована у палаті ковід. Алекс приїхала як пастор, але відвідування були повністю заборонені. Поруч були самі медпрацівники у захисних костюмах. Один з них зайшов до мене в палату посеред ночі. Спочатку я подумала, що це видіння. Мені було важко дихати, і він запитав, чим я можу допомогти. Я кажу, ні, не торкайся кнопки, ти мене вб'єш. Бо в нього були такі товсті пальці в тому костюмі. Через кілька днів я полюбила медсестер і лікарів, вони були моїми рятівниками. Одна з них сказала, ваші друзі нам дуже допомогли. Я маю декілька давніх друзів у Нешвілі. Вони не могли піднятися на поверх, пов'язаний з ковід, але все одно мене підтримували. Підкуповували медсестер, щоб вони передавали мені записки та частування. Я відчувала величезну підтримку. Через тиждень, милістю Божою, мої легені відновились, і я могла дихати самостійно. Коли ми виходили з лікарні, йшов проливний дощ. Моя подруга стояла на трав'яному полі біля лікарні з піднятими вгору руками. Вона дізналася, що мене виписали, і сказала, «Мені байдуже, яка погода. Я все одно засвідчу, що Бог дав їй дихання». Медсестра сказала, «Лізо, палати ковід ізольовані. Спілкування дуже обмежене, але твої друзі неймовірно наполегливі. Вони хочуть впевнитися, що про тебе піклуються, і хочуть, аби ти знала, що вони поруч та підтримують тебе усіма можливими шляхами». Я сказала, «Милістю Божою в моєму житті є люди, які, знаючи, що я, фігурально кажучи, лежу на циновці, кажуть, ми піднімемо її на дах і опустимо до Ісуса». Ця медсестра сказала, «Ми зараз бачимо, що через усі ці обставини і обмеження в лікарні взаємини відіграють вирішальну роль у питанні між життям і смертю. Я усвідомила, що це також стосується і мого духовного життя». Були періоди, коли я не була впевнена, що можу залишатися вірною Богові, але в мене були друзі, які сказали сувору правду. Вони були зі мною, коли я була в темряві, виглядала не дуже гарно і не робила нічого похвального. Але друзі казали мені, можеш покластися на нас, ми твоя підтримка. Коли Петро зрадив Христа, він був збентежений. Це початок 21-го розділу від Івана. Кілька днів по своїй зраді він каже, я йду рибалити. Далі є одна фраза, про яку можна проповідувати місяцями. Десятеро учнів, бо на той час вони вже втратили Юду, сказали, ідемо і ми з тобою. Вони не картали його, вони не казали, тобі потрібно пройти програму 12 кроків та покаятись, а тоді повернися до нас за рік та побачимо, чи дозволимо ми тобі повернутися до Божого загону. Одним з моїх улюблених, нещодавно померлих теологів є Френсіс Шефер. Я платонічно закохана в усіх цих хлопців-небіжчиків. Френсіс Шефер писав, що наші взаємини – це один з критеріїв, за яким світ може оцінити ступінь правдивості нашого послання. Християнська спільнота є остаточним апологетом. Як ваші друзі допомогли вам рости, наблизили вас до Ісуса? Мене б не було сьогодні у цій студії, якби не мої друзі. Я тут зараз завдяки дружнім взаєминам і підтримці моїх сестер, які завжди були чесними і відвертими зі мною. Під час труднощів та проблем вони казали, «Ми поруч, ми допоможемо і завжди підтримаємо. Ти маєш молитися і працювати над цим». Коли я мала зібрати усі свої речі і переїхати з ферми, де прожила більше як 20 років, бо відбулася зміна мого сімейного стану, моє серце було розбите. Я почувалася жахливо і казала, «Господи, я служила тобі, подорожувала від твого імені, писала пісні про тебе, ніколи не брехала, казала істину про те, хто ти є. Але ось я зараз. Мама-одиначка. Що мені казати? Що мені казати? Я почуваюся жахливо». Але мої друзі були поруч. Вони пакували мій мотлох, прибиралися на горищі, збирали мої речі, складали в коробки та маркували їх.
Я сиділа на підлозі, сповнена спогадів про останні 20 років свого життя, а вони кажуть: «Ми тебе розуміємо». Вони молилися за мене, підтримували, просто були поруч, допомагаючи зібрати докупи і пережити усе це. Тож я сьогодні тут завдяки моїм справжнім друзям, не просто послідовникам у соціальних мережах. Я люблю своїх друзів у соцмережах, розумієте? Але справжніми для мене є ті, хто приходить на допомогу у найважчі часи. Як ти казала раніше, коли ти безпорадно лежиш на циновці, вони піднімуть тебе на дах, аби опустити до Ісуса і скажуть: «Ось твоя донька, ми разом із нею. Зараз вона здатна лише плакати, як Анна. В неї немає чітких слів, немає гарної пісні, самі ридання та сльози. Чи можеш ти, Господи, зрозуміти і почути її серце?» Так чинили мої друзі стосовно мене, і я неймовірно вдячна за них Господу. Ті, хто не відвертається, коли ти плачеш, а обіймають тебе, це і є справжні друзі.